Mercedes-Benz показав наступника купе CL. Замість нього тепер буде інша машина з шильдиком S-клас купе. Утім, крім напису, нічого не змінилося. Перед нами, як і раніше, розкішна дводверка Mercedes-Benz, створена на базі представницького седана. І все ж, S-клас купе зумів здивувати. Тепер у кожній фарі не тільки світлодіоди, але й майже півсотні кристалів Сваровські. 17 з них у смужках денного світла, а інші 30 у поворотниках. Гламурним панянкам має сподобатися. Кожна вишукана дама захоче зазирнути новому купе в очі. Краса красою, та технології ніхто не відміняв. Не встигла на S-класі дебютувати інтелектуальна гідропружинна підвіска Magic Body Control, що здатна заздалегідь підлаштовуватися під якість дорожнього покриття, так для купе її вже встигли 100% доопрацювати. Якщо на швидкості від 30 до 180 км за годину дводверку завести в поворот, то її кузов автоматично нахилиться до центру віражу, як це роблять мотоциклісти. Зворотній крен не перевищуватиме 2,5 градуси, так що на якість руху це не вплине, а от люди в салоні без сумнівно зазнають незвичайних відчуттів. Ще одна важлива новинка – 9-ступеневий автомат. У седані S-класу його поки немає, а купе оснащується їм уже в базі. Трансмісія дводверки може бути і повноприводною, але мотор поки один – бензиновий 4,7-літровий турбований V8. При потужності в 455 кінських сил такий агрегат видає 700 ньютон-метрів тяги. А от звук вихлопу буде змінюватися залежно від налаштувань бортових систем. Динамічні характеристики автомобіля не повідомляються, однак навряд чи вони будуть незадовільними. Комфортом S-клас купе також не поступається седану. Розкішне оздоблення, проекційний дисплей і тачпед для введення даних в мультимедійну систему. Повний набір систем безпеки і навіть функція масажу гарячими каменями. S-клас купе не настільки величезний, як його попередник. Довжина кузова, як і раніше, понад 5 метрів, але колісна база та інші основні габарити, за винятком ширини, дещо зменшилися. This new coupe definitely is the most beautiful S-Class of all times, probably one of the most beautiful cars at all. For that reason, we didn't need a special nameplate for this vehicle. It speaks for itself, so it's just the coupe of new S-Class. The S-Class we consider the best car in the world, and this is now obviously the coupe going along with that attribute. Obviously, this is the Європейська прем'єра нового покоління C-класу відбулась також на Женевському автосалоні. Як і S-клас, автомобіль побудували на новій платформі MRA, яка стане основою для більшості нових заднеприводних моделей бренду. У порівнянні з попередньою генерацією седан дещо виріс у розмірах, став на 95 мм довшим і на 40 мм ширшим, але при цьому нижчим лише на пів сантиметра. Колісна база, в свою чергу, стала довшою на 80 мм. Незважаючи на збільшення габаритів, новий C-клас важить на 100 кілограмів менше від свого попередника. Збільшилось і багажне відділення авто, тепер його об'єм становить 480 літрів. Традиційно передня панель доступна в двох варіантах – спортивному із зіркою на решітці радіатора і класичному з емблемою на капоті. Вже у базовій версії новий C-клас має галогенову оптику нового покоління H7. За бажанням можна замовити світлодіодні фари з системою адаптивного світла Intelligent Light. Абсолютно новий дизайн отримав і салон автомобіля, який тепер нагадує нове покоління S-класу, проте в дещо зменшених розмірах.
Для новинки доступна широка лінійка бензинових моторів потужністю від 186 до 335 кінських сил. Також доступно дві дизельні версії. Базово всі модифікації комплектуються семиступеневим автоматом, проте для деяких варіантів можна замовити нову трансмісію на 9 швидкостей. Покупці нового C-класу можуть обрати з трьох варіантів шасі. Спортивного з заниженим кліренсом, комфортної версії, оснащеної амортизаторами, які автоматично регулюють жорсткість, та аналогічною підвіскою, налаштуваннями якої управляє водій. Найбільша за розмірами новинка Mercedes на цьогорічному женевському моторшоу – V-клас, який став наступником популярного Viano. Автомобіль розрахований на водія та сімох пасажирів. На вибір доступно два варіанти колісної бази та три версії довжини. Таким чином можна дібрати максимально зручний варіант не лише для транспортування пасажирів, а й для перевезення багажу. Для європейського ринку мінівен буде оснащено турбодизельним двигуном об'ємом 2,1 літра у трьох варіантах потужності – 136, 163 і 190 сил. Працює мотор у парі з механікою або семиступеневим автоматом.